площадь наша, значит, наш митинг зарегистрированный. Мы тут собрались все вместе, чтобы все видели. Посидели на лавочке, отдохнули, подышали свежим воздухом, а теперь потихонечку начинаем работать. Мітингувальники розташувались на проїжджій частині. Учасники – жителі мікрорайонів Соляні, Північне, Кульбакіно та Інгульського району. Виступають проти керуючої компанії «Місто для людей», постачальника житлово-комунальних послуг. Мешканці будинків отримали два рахунки – від старих ЖЕКів і від нової компанії. Чому ви сюди прийшли, власне? Чому ще відстоюєте сьогодні? Ми прийшли за право вибору. Ми прийшли за право вибору, щоб у нас було право вибору, щоб ми могли, щоб до нас прислуховувались і добитися свого. Там прийшли платіжки. Це ужасно. Це виходить, що до нас прийшли рахунки. Це жахливо. Це виходить, ми повинні заплатити десь 500 рублів, гривень, так. Один вимагає, бо він працював, і інший вимагає. У нашому будинку, я живу на Мира 54, у нас люди не будуть платити, поки все це не вирішиться. Все ж таки повинні вирішити, що робити. Безсовісний, він зажравшися вже. Безсовісний, він зажравшися.Ався вже, кишені набив, а ми старі ледь зводимо кінці з кінцями. А він чогось придумав, плату таку дику. Передайте йому привіт і скажіть йому, що він свиня. Мітинг тривав годину. Представники міської влади до мітингувальників не вийшли. 15 жовтня – офіційний вихідний день. За результатами акції учасники склали та підписали резолюцію. Ми єдине просимо в мера почути людей. Тут нема ні переможців, ні переможених. Тут потрібно єдине – повернути керуючу компанію, комунальну в район, повернути людям право вибору і влаштувати конкурс. Ми зараз ось вже близько 300 підписів зібрали. Ось ще люди підходять. Значить, ми віддаємо у міську раду, ми віддаємо у облдержадміністрацію для того, щоб аби звернути увагу. Ми віддаємо у антимонопольний комітет. Коментувати ситуацію на мітингу поліцейські відмовились, перенаправивши наших журналістів до неіснуючого джерела. По завершенню мітингувальники сіли у автобуси та поїхали. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.